Посуха не нова проблема для німецьких аграріїв. Уже третій рік поспіль через нестачу опадів частина врожаю гине. Минулого місяця за норми в 50 дощів випало лише 10 літрів на квадратний метр. А через аномально теплу зиму додалися ще й негаразди зі шкідливими комахами. Навесні прийшла ще й пандемія, на тлі якої попит на культури, зокрема пагони спаржі, вкрай низький. В нас не було дощів від початку березня, води катастрофічно бракує, врожай починає засихати. Німеччина одна із провідних виробників зернових культур у Європі. Тут вирощують пшеницю, ячмінь, цукровий буряк і ріпак. Зазвичай, коли в аграрії виникали проблеми, їх фінансово підтримував уряд. Бували засушливі періоди чи навпаки надто вологі, та в останні роки клімат постійно грає з нами злі жарти. Без глобальних заходів жодні субсидії не допоможуть ще одна проблема для німецького АПК – брак робочої сили. З огляду на це Берлін відгукнувся на запит Міністерства сільського господарства та дозволив в'їхати в країну 40 тисячам сезонних робітників у квітні та у травні. Щоб мінімізувати ризики зараження, всіх привезуть чартерними рейсами. Зайняті на полях, зобов'язані будуть пройти медичний огляд і дотримуватися безпечної дистанції. А розселятимуть людей удвічі менш щільно ніж за звичних норм. Та й це не все. Додатково до польових робіт Німеччина залучить і 10 тисяч своїх громадян, передусім безробітних студентів, біженців і тих, хто втратив роботу через коронакризу.